Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу. І зараз інформаційний блок новин. У студії для вас працює Руслана Козиряцька. І про події середи дивіться просто зараз. У глиняному полоні через сув та рясні опади мешканці вулиці Мандриківської у Дніпрі знов ходять у гумаках. Сучасна діагностика, телемедицина і ПЛР-тестування. У Юр'ївській об'єднаній громаді з нуля звели нову амбулаторію. Світить до 15 років тюрми. У Дніпрі поліція затримала чоловіка, якого підозрюють у вбивстві власної матері. Дніпро почали драяти від реклами. Команда громадського проєкту протестувала апарат для очищення фасадів. 7 історій успіху у 28 хвилинах. В Україні створили короткометражну стрічку про заможні громади, які змінили свої життя. Серед показових і ОТГ Дніпропетровщини. І про це та інше більш детально. Вбив і сам зателефонував до поліції. Сьогодні в одній із багатоповерхівок КНД району Дніпра знайшли скривавлене тіло 53-річної жінки з понівеченим обличчям. Поліціянти, які прибули на місце, знайшли у квартирі знаряддя вбивства. Кого підозрюють та що загрожує вбивці, дізнавалася наша Марія Требушенко. У Дніпрі в одній з багатоповерхівок сталася трагедія. Майже о 5 ранку в будинку номер 110 по Донецькому шосе патрульні знайшли закривавлену 53-річну жінку. Сусіди розповідають, у квартирі постійно кричали та сварилися. А ще припускають, що пожильці вживали наркотики. Сім'я неблагополучна була, але как бы, що іменно там відбувало, як от це все без поняття. Звуки від них були ежедневно. Мешканці будинку кажуть, потерпіла жінка та її син постійно конфліктували. Із сусідами майже не спілкувалися. У них там бабушка жила 84 роки, це ту, яку жінку вбили, це її мама, а це син. Ну, мабуть, щось поскандалили, я не знаю. Ну, люди кажуть, що крики були з часу до двох ночі. На лінію 102 про трагедію повідомив 36-річний син вбитої жінки. Чоловік пояснив, він спав, а коли прокинувся, побачив свою матір без ознак життя. Проте поліцейські помітили на його взутті, одязі і руках сліди крові, а в під'їзді знайшли пасмо волосся. На місці працювала слідчо-оперативна група та працівники кінологічної служби. Правоохоронці встановили, що до вбивства жінки може бути причетний її 36-річний син, який ногами та дерев'яною палицею бив жінку по різним частинам тіла, від яких остання померла. В квартирі було вилучено знаряддя злочину, це дерев'яна палиця. Сина потерпілої підозрюють у навмисному вбивстві. Його затримали. Якщо провину доведуть, чоловікові світить до 15 років тюрми. Марія Требушенко, Олександр Вернигоров, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». У глиняному полоні вчергове опинилася вулиця Мандриківська. У Дніпрі дощі та танення снігу додали перцю і без того аварійний стан вулиці. Підземні комунікації хронічно засмічені, а тут ще й опади, говорять місцеві мешканці. В результаті ходити вулицею без спецвзуття просто неможливо. Як і їздити транспортом, бо той теж ризикує застрягнути у болоті. Спробував пройтися глиняною Мандриківською і наш В'ячеслав Куліш. Лідія Положій, яка працює у дитячому екологічному центрі на Мандриківській, зітхає. Глиняні потоки тут стали нерідкісним явищем. Постійні суви, а відтак засмічення ґрунту не дають нормально існувати не лише людям, а й дендропарку, що поруч. Ми ось знаходимося зараз з вами зараз на території нашого дендропарку. Ви уявіть собі, що тут ми були посаджені 14 берез, 12 дубів, ось один тільки остався, вижив. Ми не знаємо, ну нас оце дітей. Ми не можемо довести сюди, вони всі в грязі, ви ж розумієте, що в нас кожен день по 100 дітей приходить. Мешканці Мандриківки певні, винні не лише суви. У їх районі хронічно забиті внутрішні комунікації, канави та стоки. Кілька разів їх прочищали працівники гідроспоруд, але проблема так і залишилася. Ми мучаємося, живемо, не ходимо. Людям стидно сказати, що я не свинья, я просто... Хожу по такой дороге, и деться некуда. Это же низина, и вот оно должно было идти все в Днепр. Но люди, как свиньи, бросают туда все. А потом глины, дошло до глины. Как идет дождь и снег,
Воно все йде через верх, і от це все заливає. У міськраді Дніпра про проблему знають, але пояснюють, поки що боротися з ними можна лише локально. Бо потоки глини, що йдуть зверху з південної залізниці, не лише заливають вулицю, але й забивають і самі комунікації. Отже, заміна прокладок або труб – це питання може вирішити лише тимчасово. Це перспектива 2-3 років, тому що там об'єм роботи колосальний, і просто замінити лівневу каналізацію і все – ні. Ми будемо йти поетапно. Вначале ми изготовим подпорные стенки во всех острых местах, потом увеличим количество дождеприемников, их глубину, увеличим объем песколола для того, чтобы была возможность улавливать всю эту глину. То есть планируем завершить проектирование не раньше августа этого года. Сам проект кардинального ремонту планують завершити не раніше літа цього року. І поки його готують, глина сюди повернеться ще не раз, враховуючи, що вулиця знаходиться в низині. А це означає, що кожні нові опади, на жаль, знов нестимуть породу по схилах у двори людей та на проїжджу частину. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Ми – Дніпро. Місто почали драяти від реклами. Команда громадського проєкту протестувала апарат для автономного миття фасадів. Місцеві активісти кажуть, за його допомогою вони повністю очистили від старих оголошень арку на житловому масиві «Лумівський». Це на вулиці Шолохова, 15. Спеціальне обладнання та хімічні розчини придбали завдяки благодійній акції. Нагадаємо, торік у грудні за 2 дні дніпряни купили майже 2,5 тисячі рослин на понад 220 тисяч гривень. Планувалося, що роботи з очищення фасадів розпочнуть у березні, бо хімічні розчини не можна застосовувати у мороз. Проте організатори почали тестування апарату з першим потеплінням. Найближчим часом хімічні розчини та технологію дбайливого миття випробують на різних матеріалах, а масштабні роботи стартують навесні. Тоді почнуть змивати з фасадів реклами наркотиків. Дуже крутезна техніка, ми дуже задоволені результатом, тобто ми стали і ми виконали те, що ми планували. Тобто це важливо, ну, це важливо, бо якщо ти, ну, ти робиш, а воно не виходить, ну, це погано. В нашому випадку ми стали і відмили за 1,5 години ту арку, налаштування то зайняло ще десь годинку. Але, ну, такій певної праці, де по 1,5-2 години, і ми відмили 32 квадрати від бруду. Модуль імунізації. У Міністерстві охорони здоров'я розробили платформу, де реєструватимуть усі щеплення, які робили людині. Врахують також і вакцинацію від COVID-19. Цей модуль стане частиною єдиної електронної системи, яка вже діє. Відтак, медперсоналу не потрібно буде вивчати нову програму. У відомстві кажуть, лікарі зможуть вносити до сервісу всю інформацію про імунізацію, зокрема, тип вакцини, дозування та причини щеплення. Записатись на імунізацію можна буде на спеціальному інформаційному порталі COVID-19, веб-порталах медзакладів чи в самій лікарні, або ж зателефонувавши до контакт-центру за номером 0800 60 20 19. Ви підпадаєте під ту чи іншу категорію, заходите на портал COVID-19. Ми посилання всі необхідні продублюємо, надамо, зараз це буде презентовано. Після цього ви попадаєте в інтерфейс тієї чи іншої медичної інформаційної системи, яка представлена в закладі охорони здоров'я, який ви обираєте зручним для вас для вакцинації. І далі вже починається стандартний елемент запису. Вакцинація від коронавірусу в Україні має початися 15 лютого. Президент Володимир Зеленський заявив, щеплення буде безкоштовне. Водночас він не проти, щоб українці, які мають кошти, могли вакцинуватися самостійно. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов додав, вакцини багаторазово перевірятимуть, першими імунізуватимуть вразливі категорії населення, людей, які вже перехворіли на COVID-19, теж вакцинуватимуть. Про це повідомив головний санлікар Віктор Ляшко. Перший випадок антикоронавірусної вакцинації відбуватиметься під прицілом відеокамер, однак є одне але. Проти корони готові вакцинуватися безкоштовно лише 39% українців. Як і коли будуть робити щеплення мешканцям Дніпропетровщини, розкаже заступник директора обласного департаменту охорони здоров'я Олексій Григорук. Олексій Петровичу, доброго дня. Доброго дня, Руслана. Дякую, що завітали на відкритий. Ну і перше питання розпочнемо з календарного плану, який оприлюднив Кабмін, щодо безкоштовної вакцинації 2021. Як це проходитиме у нас в області?
У нас в області, Руслане, це проходитиме так же, як і в інших областях України, тому що ми всі керуємося законами України і наказами Міністерства охорони здоров'я. Це план вакцинації, який буде розповсюджуватись по всій території України. Ну і також у нас в Дніпропетровській області. Згідно цього плану, в строк, коли поступить до нас вакцина, ми вже готові її прийняти. Її проводити будуть першим етапом мобільні бригади. Вони в нас створені в Дніпропетровській області. Зараз їх 37, а буде 66. Ну, відомо, що першими вакцину отримають 400 тисяч українців. Скажіть, будь ласка, скільки доз має отримати наша область? Ми визначили контингент, який повинен вакцинуватися. Згідно тої ж дорожньої карти, вакцинуватися будуть, по-перше, за все, медичні працівники мобільних бригад, медичні працівники екстреної медичної допомоги, медичні працівники ковідних баз, які у нас надають допомогу з коронавірусною хворобою хворим, і військові, а також літні люди, дома-інтернати, люди похилого віку. Оце перша хвиля. І ця цифра складає біля 17 тисяч пацієнтів чи людей. Скажіть, будь ласка, от як записатися на вакцинацію можна буде і скільки там способів існує? Сайт «Вакцинація COVID-19». Буквально декілька рухів на клавіатурі, і ти вже в черзі на вакцинацію. Другий варіант – це звернутися до сімейного лікаря, у якого є електронна база даних кожного пацієнта, з яким заключив декларацію лікар. Це другий варіант. Якщо нема можливості першого, другого варіанту, можна буде зателефонувати на гарячу лінію. І за вас це зробить оператор. Угу. Скажіть, щеплення, от більшість хвилює, що чи добровільна ця процедура, чи не добровільна, і як вона буде проходити? Також, як анонсує МОЗ, це тільки добровільна вакцинація. І стосується це добровільна ситуація і медичних працівників, і пересічних громадян. Тому примусово нікого вакцинувати не будуть. Щодо довідок про щеплення, чи їх видаватимуть? І от ті, хто перехворіли на COVID-19, кажуть, а чи недостатньо, наприклад, мені просто довідки про те, що в мене там є вже антитіла на коронавірус, ну от цей механізм? Ну, ви праві, тому що, да, вже багато людей у нас перехворіли. І є категорія людей, яка хворіла безсимптомно. А вони є і захищені імунітетом зараз. Тому знову повертаємося до паспорта імунітету. Але такого паспорту не буде примусово. Ну, люди будуть мати довідку в електронному реєстрі. Якщо треба перетинати кордон, цю довідку можна буде отримати. Що ж, Олексію Петровичу, дуже дякую за те, що так розгорнуто відповіли на запитання, які хвилюють більшість з нас. Ну, дякую, що завітали на відкритий. Дякую вам і бажаю всім глядачам здоров'я. Здоров'я та бережіть себе. Я нагадаю, що сьогодні у студії був заступник директора обласного департаменту охорони здоров'я Олексій Григорук. Говорили, як і коли будуть вакцинувати мешканців Дніпропетровщини від COVID-19 та чи хочуть вони цього. Сучасна діагностика, телемедицина, ПЛР-тестування. В Юр'ївській об'єднаній громаді відкрили нову амбулаторію, яку звели з нуля. Там кабінети для лікарів, процедурна, лабораторія, денний стаціонар, а також окрема кімната для огляду здорової дитини. У медзакладі робитимуть і загальні аналізи, щеплення та електрокардіограму. А ще швидкі тести на вагітність, гепатит, інфаркт, коронавірус. Якщо треба, візьмуть і зразок для ПЛР-дослідження на ковід. 3,5 тисячі жителів обслуговуватимуть 2 сімейні лікарі та 5 медсестер. Амбулаторію звели державним та обласним коштом. Тут ми можемо прийти і батьки, тобто і дорослі, і діти. Ми можемо, нас можуть прийняти, зробити обстеження первинне і відправити, може, аналізи якісь ми можемо тут здати навіть. Так що добре, що все в одному місці. Оце стало набагато краще.
Кожен лікар, кожна медична сестра забезпечена сумкою, укладкою для надання невідкладної допомоги вдома пацієнту, а також немобільним пацієнтам. У нас є портативні електрокардіографи, портативне медичне обладнання, яке ми беремо із собою на виклики. Лікарі можуть не тільки самі обслуговувати пацієнтів, а й завдяки телемедицині спілкуватися з фахівцями, які знаходяться на відстані, і одночасно отримувати необхідні консультації. У Дніпрі реорганізують 11 лікарень та поліклінік. Відповідне рішення нещодавно ухвалили депутати міськради. Цього вимагає медична реформа, зокрема у Дніпрі 4-ту, 6-ту та 16-ту. А також лікарню швидкої допомоги планують перетворити на 4 медичні осередки з потужною базою для діагностики та лікування пацієнтів з різними діагнозами. А от на базі 6-ї дитячої лікарні створять медичний осередок для маленьких пацієнтів. Місцевий бюджет заощадить на цьому понад 30 мільйонів коштів, кажуть у профільному департаменті міськради. Втім, медиків не скорочуватимуть, зменшать лише кількість адмінпрацівників. Як відбуватиметься об'єднання закладів, Юлія Демченко з'ясовувала. Лікарня номер 4 у Дніпрі – один з трьох медичних закладів України, який отримав минулого року найбільше фінансування від НСЗУ. Заклад надає послуги за 17 напрямками, і Національна служба здоров'я менше ніж за рік йому виділили 340 мільйонів гривень. Завдяки цим грошам, кажуть у лікарні, змогли оновити обладнання, придбати необхідні медикаменти та удвічі підвищити зарплату персоналу. На сьогодні обновлені 5 операційних, лампи, столи, освітлювальна техніка. Це лапароскопічні стойки для наших хірургів. На сьогодні це 10 хірургічних відділень. Переваги медичної реформи вже відчув і пацієнт Олександр Олексійович. Отримував допомогу у цьому медичному закладі й раніше, однак, згадує, потерпав від незручностей. Тепер радіє, усе змінилося. Коли мені привезли в 2004 році сюди, привезли мені в февралі місяці теж, ну, з тої сторони лежав, то в палаті, хоча дівчатки заклеїли вікна, все нормально, внутрі лежав сніг, прямо на подоконнике. Було холодно. Вже незабаром 4-та міська лікарня збільшиться, до неї приєднають 8-му. Остання славиться своїм потужним лор-відділенням. Завдяки такому об'єднанню, запевняють, зможуть цього року законтрактувати в НСЗУ ще більше послуг. А це означає отримати від держави більше грошей для розвитку та осучаснення медзакладу. 8-я больниця має мощну лабораторну службу, службу по оказанню лор-помощі пацієнтам. Це те, чим ми не могли б похвастатися на сьогоднішній день. Но они не имели всего того, что имеем мы. Мощной рентген-службы, мощной лабораторной базы, мощного функциональной диагностики. То есть второй вопрос, который принципиален. Человек, который поступает с лор-проблематикой, да, будет осмотрен большинством смежных специалистов. Объединение нам даст не только большее финансирование, а также возможность, в первую очередь, больше оказать помощи пациентам качественно в чем. Это медикаментозное обеспечение, это расходные материалы, это обеспечение операционных, это обладнання, естественно, ну и заработная плата. Так, об'єднати у Дніпрі планують не тільки 8-му та 4-ту лікарні. Потужні медичні осередки незабаром виникнуть також на базі лікарні швидкої допомоги, а також 6-ї і 16-ї. Базовим дитячим медзакладом стане 6-та лікарня. Її об'єднають з 5-ю. Так, під час нещодавної сесії вирішили депутати Дніпра. Переконують, зиск від таких реорганізацій отримають і медзаклади, і пацієнти, які зможуть обстежуватися та лікуватися в одному місці. Юлія Демченко, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Базитерів та аудиторії – новий український правопис під загрозою. Київський окружний адміністративний суд визнав незаконною постанову Кабміну, якою урядовці у травні 2019-го спалили мовні нововведення. Позов подала матір семикласниці із Херсона. Вона стверджує, новий правопис спотворює українську. Більш того, за її словами, уряд не мав права погоджувати документ, адже це поза його компетенцією. Що про це думають лінгвісти та правники? Далі в сюжеті Інна Таранець.
Дніпра. Юлія каже, мова – її головний інструмент, адже працює телеведучою на відкритому і щодня виходить в прямі ефіри та спілкується з гостями українською. Каже, мусить слідкувати за мовними трендами. Тож у 2019-му в етері з'явилися директорки, лікарки та філологині. На усі зміни правопису ми повинні реагувати в першу чергу, тому що ми маємо доносити до глядача саме ту українську мову, яка вже є на сьогоднішній день. Хочу сказати, що звикли як і спікери, так і глядачі, і трошки ми розуміємо, що сучасна українська мова, вона жива, вона оновлена. Не встигли звикнути, як ба, Київський окружний адмінсуд нові норми скасував. Викладачка Юлія Андруцька каже, вважає це профанацією. Адже коли постійно змінювати правила, то нічого й дивуватися, що за кілька років матимемо націю, яка не знає мови та не вміє нею спілкуватися. Не можна, вибачте, що я так скажу, бігати від берега до берега. Я вважаю, що це дуже серйозне рішення було. І все ж таки воно було в дії вже близько 2 років. Так? І ми граємо з вогнем, тому що ця інформація, вона йде до, в першу чергу, до найдорожчого, до наших дітей, студентів, учнів, які вчаться. Як ми можемо сформувати грамотну молодь, якщо у нас постійно відбуваються такі зміни. На підтримку нового правопису виступає головний лінгвіст країни Олександр Авраменко. Каже, суд прийняв скандальне рішення через так зване спотворення української мови на користь діалектів. Однак правопис у новій редакції не що інше, як повернення до витоків. Відновлення історичної справедливості. Бо 100 років тому, коли з правопису вилучили оці ось норми, ті норми, тобто які зараз з'явилися, аудиторія і аудиторія, паралельне вживання, так? Або, наприклад, кафедра і катедра. Їх вилучили ці норми для того, щоб українська мова максимально була схожою на російську, щоб мінімум було розбіжностей. Це була так звана сталінська ідеологія зближення мов. Авраменко зауважує, нова редакція правопису розроблялась спільними зусиллями освітян, науковців та мовознавців. Проводились громадські обговорення. Але взагалі в нас така традиція ще з радянських часів, що правописи затверджує уряд. І тільки тоді, коли правопис, уряд, мається на увазі Кабінет міністрів, затвердив, за цим правописом пишуть нові словники. Однак нині, кажуть правники, сталася юридична колізія. Цим і скористалися в суді. Ухвалюючи оскаржену постанову, Кабінет міністрів діяв поза межами своїх повноважень, оскільки єдиним актом, який містив положення, які дозволяли відповідачу приймати цей спірний акт, був закон про засади державної мовної політики. Проте в той же час Конституційним судом було визнано цей закон неконституційним. Тим часом рішення Київського окружного адмінсуду щодо правопису ще не набрало чинності. Однак за повідомленням міністра юстиції Дениса Малюськи, уряд готує апеляцію. Поки тривають судові тяганини, постанова Кабміну чинна. Інна Таранець, Євген Кудинцов, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Відефірили. В Україні запровадили санкції проти телеканалів Віктора Медведчука, 112 Україна, NewsOne та ZIK. Таке рішення ухвалила Рада нацбезпеки та оборони. Там, кажуть, заблоковані мовники – загроза для територіальної цілісності держави. За їхнє відключення проголосували 17 членів РНБО, ще один утримався. Натомість у Національній спілці журналістів України санкції проти 3 телеканалів назвали наступом на свободу слова, а також інформаційним вибухом, що шокує міжнародні інституції. Тим часом Мінкульт направить до компанії YouTube рішення РНБО щодо санкцій проти телеканалів з проханням закрити їхні сторінки на відеосервісі. Є серйозний прецедент, який, як ми бачимо, можна використовувати до любого засобу масової інформації. Працівникам медійним треба все-таки вчитися, як і власникам цих медіа, вчитися розділяти редакційну політику і свої там потреби чи бажання. Не вимушували журналістів порушувати норми там журналістської етики, не переходити в пропагандистські там ці моменти.
Сім історії успіху у 28 хвилинах. В Україні створили стрічку «Вільні громади. Успіх у деталях». Короткометражка – частина програми «USAID Добре». У картині йдеться про сім об'єднаних громад з різних куточків України та їхній досвід на шляху до заможності. Серед показових – і Покровська ОТГ на Дніпропетровщині. Фільм можна переглянути в ефірі телеканалу «Відкритий» у четвер 4 лютого о 19:15 та у суботу 6 лютого о 18:15. Як громади стають спроможними, дивіться в наступному сюжеті. Автори фільму «Вільні громади. Успіх у деталях» кажуть, децентралізація дала громадам України шанс на краще майбутнє. Деякі території ним скористалися. І сьогодні важливо знайомити українців з історіями спроможних громад та поширювати їх успішний досвід. А для пересічних людей цей фільм у часи пандемії стане віртуальною туристичною екскурсією Україною і спонукатиме мандрувати після зняття обмежень. Для прикладу, ми беремо територіальні громади України. Ми розповідаємо про цей локальний успіх і через розвиток місцевих. Ми хочемо відкрити Україну на міжнародний рівень, ну і щоб сама Україна про це знала, про свої громади, про особливості регіональні, місцеві. У короткометражці історії успіху семи громад з різних куточків України. Серед них і Покровська об'єднана громада Дніпропетровщини. Маючи колись потужне тваринництво, після об'єднання там зробили ставку на молочні кооперативи. Вони стали опорою для розвитку місцевої економіки. Але погляд та думки жителів громади спрямовані в майбутнє. Тому зараз роблять все, аби молодь після здобуття освіти поверталася додому. Ми поставили за мету, ну перш за все, сформувати податкову базу, залучити максимально і розуміти, що доходи в нашій громаді будуть постійними. І пріоритет, який ми поставили, це перш за все наші люди, наша молодь, наші діти, які повинні мати для розвитку все. Тому що якщо громада буде розвиватися тільки тоді, коли в громаду будуть повертатися молоді люди, які матимуть освіту, і, в принципі, для життя у них буде все. Творці кінострічки визначають, вони не просто хотіли показати заможні та успішні громади України, вони прагнули спонукати інших скористатися їхнім досвідом. Тому через конкретні ОТГ і активних людей розповіли про новаторські рішення місцевих проблем, втілення різних стратегій розвитку, які врешті змінили ці території. Децентралізація – це великий плюс для людей. Це той процес, який людині показує, що вона може сама відповідати за свою дійсність і за своє майбутнє. І стимулювати до цього саму себе, громаду, владу і так далі. Стрічку «Вільні громади. Успіх у деталях» можна буде переглянути в ефірі телеканалу «Відкритий» 4 лютого о 19:15 та 6 лютого о 18:15. Вікторія Вахрушина, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Далі – діджитал, сюрреалізм. Таку назву має нова цифрова виставка, що відкрилася в Музеї українського живопису. Це експериментальна експозиція, у якій поєднані сучасні технології та картини видатного художника. Глядачам пропонують подивитися на друковані графічні естампи Далі, відеоарт та навіть відвідати віртуальну екскурсію. У кожній залі на відвідувачів чекає відеогід, який розповідає про творчість великого митця з телеекранів. Коли вже таке певне уявлення склалося про творчість митця, тут варто завітати до нас і побачити його невеличкий такий проєкт, але дуже значущий для нього. Це ілюстрація біблійних сюжетів. Саме цій тематиці присвячена наша експозиція. Відомо, що це свого часу робота також явилася для нього знаковою. І після локдауну культурне життя продовжується, отже, не зволікайте. Ходіть до театрів, музеїв і надихайтеся життям творчим. А в мене це вся інформація на цю годину. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на нашу гарячу лінію, її номер 068-123-48-54. Залишайтесь відкритим, бережіть себе і хай щастить! We'll be right back.